півроку, як за контрактом, пішов в 30-ту окрему механізовану бригаду і приймав участь в антитерористичній операції. Зі слів працівників сільської ради Миролюбницької, він розлучений, з дружиною має сина, з дружиною підтримують гарні стосунки. Син періодично буває у батька. На сьогоднішній день він був тут, в рідному селі, тому що батько мав йому допомогти зі вступом до вищого навчального закладу.